Тим часом глава МЗС України Дмитро Кулеба під час Ради міністрів закордонних справ ЄС закликав європейських колег пришвидшити постачання зброї та боєприпасів до України, оскільки від цього залежить безпека Європи. У нас спільна стратегічна мета – забезпечити мир у Європі для майбутніх поколінь. Ця мета нині залежить від швидкості ваших рішень та їхнього втілення. Приберемо всі паперові стіни, подолаємо всі процедурні перешкоди, пришвидшимо кожен процес, знищимо будь-які затримки на шляху між рішенням про надання зброї та її прибуттям на кордон України. Панове, вітаємо вас в нашій студії. Пане Євген, пане Василю, і дуже часто ми говоримо в цій студії наших шановних гостей, які приїжджають з-за кордону в Україну. Я коли спілкувалася з мером Бучі, і до якого дуже багато закордонних політиків і зірок приїжджало, я запитувалася, чи є у вас якась користь від тих приїздів, окрім того, що все-таки ми розуміємо, що світ має знати правду, факт. Так, в мене питання до вас. Чи є, окрім медійної підтримки на світовій арені, пане Василю, на вашу думку, якась користь для України, окрім там того, що світ має знати правду, від відвідування наших закордонних гостей? Знаєте, безумовно, є. Я переконаний в тому, що коли людина на власні очі бачить звірства і конкретні докази тероризму і геноциду з боку росіян, ти емоційно навіть не можеш собі дозволити закривати на це очі. Я знаю чимало випадків, коли якийсь політик, чи дипломат, чи просто небайдужа людина, приїжджаючи в Україну, після відвідань, наприклад, там Бучі і Ірпеня минулого року, після деокупації цих територій, якщо не кардинально міняла свою точку зору, то тільки посилювала бажання допомогти Україні протистояти країні-терористу. Ви зараз на Німеччину натякаєте? Не тільки. Я багато, ну, я кажу, це не одиночний випадок, але знаю точно, що такі випадки були, коли люди навіть після відвідань робили набагато жорсткіші заяви, робили чіткі кроки по підтримці України. Тому я думаю, що тут комплексна і наслідки, і ефект від не тільки медійний. Але треба також віддавати собі звіт у тому, що від підтримки наших західних партнерів, особливо зараз, що у вас йшло у сюжеті мова про боєприпаси, про зброю, про будь-яку форму підтримки України зараз на етапі, скажімо так, контрнаступу, скажімо так, то це вона має, напевне, не просто важливу, а ключову зараз ціль і наслідки, тому що ми зараз на етапі такому, що від цього буде багато що залежати, в принципі, як закінчиться війна і коли. Пане Василю, я, власне, це і хотіла, і до цього вели, хотіла про це наголосити. Тобто, чи є не тільки там емоційна складова, та, а і конкретно те, про що ви сказали про постачання зброї. Пане Євгене, на вашу думку, все-таки це сприяє постачанню зброї в Україні? Ви так намагаєтесь розділити, є емоційна складова, а є постачання зброї. Так от це не роздільно. Я з вами погоджуюся, але даруйте. Тобто емоційна складова, вона є присутня фактично завжди, і вона, і такі візити є оправдані емоційною складовою. Але нам треба конкретна допомога. Давайте говорити. А ви ніколи не задумувались над мотивацією тих людей, які ухвалюють рішення про цю конкретну допомогу? Так, звичайно, у великій політиці левову частку складають раціональні прагматичні міркування. Але повірте, місце для емоцій там теж дуже навіть є. І як це не дивно, навіть для такого поняття, як кохання чи закоханість. От одна справа, коли Україні допомагають просто тому, що це правильно. А коли приїжджають сюди, знаєте, в Україну часто закохуються. І тоді починають допомагати вже абсолютно на іншому рівні. Вже починають не просто відбувати свою повинність, що якщо ми частина демократичного світу, то ми маємо допомогти Україні вистояти. Вони саме закохуються в Україну. Вони бачать тут не тільки, от як сказав пан Василь, там звірства. Ні, звірства росіян то таке. Це можна якраз подивитися і по відосику, великої різниці не буде. А вони бачать тут в першу чергу живих людей. Вони бачать людей абсолютно таких же, як в них вдома, бачать європейців.
І абсолютно по-іншому починають, власне, сприймати, зокрема, і наш вступ до ЄС, і на вступ до НАТО. Ну, вже ж навіть, до речі, здається, в Швеції вже був такий а-ля міні-скандальчик. Якась із правозахисних організацій на повному серйозі звинуватила уряд в дискримінації, що до українських біженців ставляться зовсім інакше, ніж до арабських чи африканських. Ну, вибачайте, а воно так є. Так, от дуже важливо, щоб коли прибувають із західних країн, щоб вони бачили, що вони в межах своєї цивілізації, що вони приїхали в європейську країну, де абсолютно такі ж люди, як у них, і це впливає на те, насправді, скільки зброї і коли нам дадуть. Ну, і ще дуже важливий момент, що навіть ставлення до українців як до біженців – це не зовсім вірно. Тому що так, ми тікаємо від війни, але ми збираємось повертатися додому, відбудовувати свої домівки, повертати своє нормальне життя, де це можливо. І причому, навіть от приклад Київщини, давайте згадаємо, скільки повернулося людей в зруйновані місця, міста, і там нічого немає, вони будуть будувати. Я про інше хочу запитати, маленьке, коротеньке. Давайте згадаємо, не всі, як то кажуть, не всі гості однаково корисні. Давайте згадаємо Антонія Гутеріша. Коли він поїхав до Москви, після Москви він приїхав до Києва, і в цей день, коли він був у Києві, перебував вночі, Путін зробив обстріл. І причому, наскільки ми знаємо, ракета впала десь кілометр від місця, де ночував, власне кажучи, Гутеріш. І навіть це Гутеріша ні на що не наштовхнуло. Ну, якщо навіть згадати, що Росія і досі в ООН, більш того, у квітні вона головує в Радбезі. Ну, от є такі моменти. А я перепрошую, а що, на вашу думку, Гутереш мав би чи міг би з цим зробити? Мені здається, ви плутаєте позицію пана Гутереша. Пам'ятаєте, злив документи, що він навіть там поскаржується, що українці не дуже до нього нормально поставилися, тому що вони хочуть зруйнувати ООН, а не готові вести конструктивний діалог. Ну, логічно, він чиновник ООН. ООН абсолютно себе не виправдала. ООН, от, як кажуть в інтернетах, ООН зламалась, принесіть її. І вона захищається. Так, ми прямо ставимо питання, що в такому вигляді ООН більше не потрібна. Вона не виконала свою ключову місію. Дотримання міжнародного права, правил гри і міжнародного миру. І як свого часу Ліга націй створена була після Першої світової, але накрилась, бо не змогла уникнути Другої світової. Після Другої світової виникла нинішня ООН. А ця війна її поховає. Це вже достатньо очевидно. І ми просто перші публічно це озвучуємо, що після цієї війни має виникнути замість ООН щось інше, дієве та ефективне. Ну, логічно, що Гутереш, чиновник ООН з такою зарплатою, що нам всім тут разом не снилось, ну, навряд чи він в захваті від цих наших ініціатив. А чи можна взагалі називати, от, пане Василю, ви спілкуєтеся з західними нашими союзниками, колегами, вашими колегами, чи можна, чи вважають Україну, чи вже починають до України ставитися, як до такого собі світового криголама? Криголама міжнародних інституцій, сталих якихось домовленостей, які існували, власне кажучи, від Другої світової війни? Я скажу так, якщо порівнювати до лютого 22-го і зараз, Україна стала набагато суб'єктнішою у міжнародному, принципі, світопорядку, так? Це перший момент. Другий момент. Особливо це відчувається, якщо спілкуєшся з дипломатами чи політиками з Східної Європи, тобто з тими країнами, які з нами або межують, або, скажімо так, входять в нашу коло друзів у Європейському Союзі, таких конкретних друзів. Особливо відчувається, що вони усвідомлюють те, що Україна зараз фактично виступає щитом, захисним щитом для Європейського Союзу. І це не просто слова. Це насправді є усвідомлення того, що якщо, не дай Бог, в Україні щось би пішло не так, і Росія змогла би чи окупувати якусь частину території, чи реалізувати свої якісь там хворі імперські амбіції, вони прекрасно розуміють, що це країна, яка не зупиняється на досягнутому. І що для їхньої національної безпеки є чіткі ризики. І виходячи з цієї позиції, мотивація наших партнерів найближчих – це Польща, країни Балтії, Чехія зараз дуже стала проактивнішою після президентських виборів, Словаччина та сама – це ті країни, які виступають лобістами посилення нашої підтримки євроінтеграції у Європейському Союзі. На жаль, чого не можна сказати про нашого сусіда Угорщину. Так? Третій момент – це те, що ви питаєте, чи ми виступаємо криголами, ми на секундочку протестуємо
країні, яка хотіла зробити, якщо не біполярний світ, то принаймні триполярний світ. Так? Тобто вона вважала, що от європейський континент, в яку ходимо у зону і ми, це їхня, чомусь вони вирішили, їхня зона імперського впливу. І насправді протистояти такій країні багато хто не зміг би навіть теоретично. Тому насправді дійсно наша країна зараз на особливому порядку і те, що я бачу, зараз фактично світ фрагментується на два великих, скажімо так, невеликих табори, на один великий табір і один проросійський табір, можна так сказати. Великий табір – це демократичні країни з якимись усталеними традиціями, правопорядком і розумінням того, що зараз не можна окуповувати, так, умовно назвемо це цивілізований світ. Так. І, умовно кажучи, інший табір, який прямо чи опосередково намагається підтримати агресора у даному збройному конфлікті. І до, це ми конкретно можемо говорити про Північну Корею, про Іран. На жаль, все більше і більше фактів, що Китай, хоча тут питання, хто під чий вплив підпадає, зрозуміло, що Китай зараз диктує Росії, куди і як їй рухатися. Але, на жаль, підтримку певну надає. Не у вигляді готової зброї, але у вигляді тих компонентів, які це можуть забезпечити. Зрозуміло. Тому це протистояння оцих двох світів, авторитарного, умовно кажучи, і демократичного, ну, безумовно, що демократичний повинен перемогти, бо в інакшому випадку, ну, на світовий правопорядок чекає не просто криза, тоді ні ООН ніхто не допоможе, тоді просто можуть початися такі тенденції, що світ поглине у збройних конфліктах на багатьох-багатьох точках. Я зараз, ми продовжимо це говорити, але я хочу додати цікаву інформацію. Ну, дивіться, ми насправді кажемо, що Росія, вони імперські такі захоплення, вона хоче будувати велику, там, хотіла будувати, вже не може, вона нема чим будувати, все закінчилося в неї. І чому це сталося? З багатьох причин, тому що їй дозволили в Європі, у тому числі, це робити, тому що Європа дивилася і думала, можливо, Росія зупиниться в Грузії. Ну, добре, не зупинилися. Можливо, зупиниться вона в Україні. Ну, добре, після Криму та Донбасу не зупинилися. І врешті-решт почалося, сталося розуміння того, що Росія ніде не зупиниться. Тому що поки їй дозволяє це робити, вона і далі буде це робити. І врешті-решт війна в Україні змусила інші держави збільшувати видатки на оборону. Так, у 2022 році загальний обсяг витрат на військові потреби сягнув рекордних 2,24 трильйони доларів. Після нападу Росії на Україну на 36% збільшила військовий бюджет Фінляндія, на 27% Литва, на 12% Швеція і на 11% Польща. Такі дані публікує Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру. Ну і водночас військові витрати Росії у 2022 році зросли на 9,2%. Це еквівалентно 4,1% ВВП країни-агресорки. Різниця між бюджетними планами Росії та її фактичними військовими витратами минулоріч свідчить про те, що вторгнення в Україну обійшлося РФ набагато дорожче, ніж вона очікувала, повідомляє СІПРІ. Така інформація про те, як країни почали розуміти, почали збільшувати свої видатки, свій бюджет, і Росія теж, звісно, не зупиняється. Це остаточно вже для всіх країн, от я хочу, щоб ви, пане Євгене, сказали, це остаточно вже розуміння про те, от що я кажу, Росія зупиниться там, де її зупинять. Ну, це не тільки про Росію, це взагалі про розуміння того, що світ змінився. Це розуміння того, що оце, скажімо, здавалося б, вже практично загальний тотальний мир, зокрема мир в Європі, ну, взагалі мир повсюди, крім якихось дуже вже відсталих країн третього світу, що це насправді був дуже короткий період. Цей короткий період, на жаль, не втримали. І світ знову повертається в ситуацію близьку до 20-го століття, коли кожна країна фактично не має гарантії, що завтра їй не доведеться воювати. І оце зростання, скажімо, оборонних витрат, це тільки початок, насправді. Це розуміння, воно ж тільки приходить. Ну, наразі зараз практично всі компанії-виробники зброї та боєприпасів переходять на тризмінний режим роботи з однозмінного до цієї війни. І це я зараз кажу не про Україну, я зараз кажу про Штати, про Європу. От,
Вони портфелі замовлень вже зараз у деяких компаній на декілька років вперед повністю вже розписані. На літаки, наприклад, нові вже стоять саме черги у великих виробників. Так, а про що це свідчить? Світ готується до третьої світової? За великим рахунком, так. Світ готується в кращому разі уникнути третьої світової, бо всі будуть добре озброєні. В гіршому разі світ готується воювати. Так. В обох випадках треба озброюватися. Між ось ким і ким очікується війна? Ну от є дарують такі... за моє, може, трохи безглузде питання. Ні, але... Чому? Воно якраз абсолютно змістовне якраз. Ну, є в нас такий сусід, Володимир Володимирович Путін. От він багато років мріяв, щоб світ знову став біполярним, як в роки його КГБшної молодості. То понятно, мрія не реалізувалась. Реалізувалась повністю. Просто мріяти треба обережно. Світ став біполярним, тільки хто йому сказав, що другий полюс буде в Москві. Саме так. Якщо в роки холодної війни цей біполярний світ ділився по осі Вашингтон-Москва, то наразі це вісь Вашингтон-Пекін. Тут вже все абсолютно визначено. Скажімо так, на темній стороні чітко визначився лідер. І, звичайно, це не Росія. Росія – це дрібний сировинний придаток до Китаю. А от Китай, так, Китай наразі є світовим злом, є саме лідером світового зла. Тоді, як лідером світового добра, тобто країн демократії, звичайно ж, виступають Штати. Оце ось холодної війни не помінялось. Ви так оптимістично говорите? А європейці, як тоді були слабкою ланкою, так і зараз лишаються. Україна, яка проявила себе не як слабка ланка. Знаєте, я хочу доповнити трошки те, що сказав пан Євген. Я, власне, коли говорив про два табори, я, власне, це і мав на увазі. Є Сполучені Штати, Китай, є, умовно кажучи, ті країни, які наповнюють ці табори. Так? І слава Богу, станом на зараз, цивілізований світ все-таки має більші потужності, в тому числі технологічні, тому що можна скільки завгодно збільшувати оборонні бюджети. Якщо ти по технологіях відстаєш від інших країн, то, чесно кажучи, тобі конкурувати буде дуже складно. От навіть війна тут, в Україні, показує, що виключно кількістю, ти вже не візьмеш. От Росія зараз, ну, чому їх орками називають? Вони сюди шлють людей, які не розуміють, за що вони воюють. Вони сюди шлють застаріле якесь озброєння. Воно не дає того ефекту, скільки може, наприклад, дати або якісне користування більш сучасною зброєю, або більш якісне навчання людей, а тим більше, коли ти захищаєш власну землю. Це перший момент. Другий момент. Ви знаєте, якби не Сполучені Штати Америки, моє особисте переконання, то, ви кажете, в Європі є Україна. Я не впевнений в тому, що Європейський Союз настільки би активно і системно надавав би допомогу нам, особливо у перші місяці і потім 22-го року. Якби не хто? Якби не Сполучені Штати Америки, якби не їхня активна позиція. Пане Василю, буду вам опонувати. Давайте. Все-таки. Ну, якби з повагою відношуся до наших партнерів, з величезною вдячністю до американців, але я думаю, що ви зараз трошки перебільшуєте. Насправді, Європейський Союз, і в тому числі, як і Америка, побачили, що американська розвідка, що європейська розвідка, що британська розвідка давали 3 дні на Київ, на початку, на захоплення Києва. Тому тільки єдність українського народу, наші Збройні Сили України і всі наші люди, вся наша нація, яка згуртувалася у боротьбі з агресором, дали можливість і показали всьому цивілізованому світу, що ми не здамося без зброї. А тоді, тобто для мене це ключова причина, чому нам почали допомагати Америка і Європа, а не, даруйте, пане Василю, поважаю вас і вашу думку, але в жодному випадку не тому, що Америка нам почала допомагати і нам тому почали допомагати Європа. Тому що насправді Америка нам давала так само 3 дні, і Байден, згадайте, в істериці бився на одній з своїх прес-конференцій в якійсь то годині ночі в Києві і казав, що буде куча крові, і буде все, і капець, і Україні капець, і 3 дні на Київ, і т.д. і т.п. Тому даруйте, але буду апелювати вам категорично по відношенню до України. Даруйте на вашу категоричність. Знаєте, мені здається, що ви говорите один про зелене, другий про квадратне.
Ніхто не заперечує, що взагалі ми б тут не сиділи в цій студії і не обговорювали, як ці пікейні жилети, що от Ганді голова, от, якби не героїзм нашого народу і Збройних сил, і цивільного населення. Це не заперечно, це базова лінія. Але це абсолютно не відміняє того, хто із наших західних союзників виступає лідером в допомозі, а хто тільки підтягується, а кого навпаки нам доводиться ледь не копняками доганяти. Добре, пане Євгене, я приймаю ваші аргументи. Я вас не перебивав. Дякую. Так от, якщо ви вже пригадали, що нам давали 3 дні, то я пригадаю, що 3 дні нам дійсно давали всі. Що німці, що французи, там, та. Але тільки от є нюанс. Американці давали нам 3 дні і джевеліни та стінгери, британці давали нам 3 дні і лави, а всі решта давали нам просто 3 дні. І якщо ви не розумієте цю різницю, то і пане Євгене, що значить я не розумію цю різницю? Я з Києва не вирізала з 24 лютого, тому я різницю дуже добре розумію. Але якби я за те, щоб ми просто правильно розставляли поняття. Я так само за це теж. От виключно. Тобто я погоджуюся з вашими аргументами абсолютно. І я відреагувала, і я маю право на цю реакцію по відношенню до пана Василя, тому що формулювання було саме таке. Дивіться, Христина, ви мені не опонували. Ні, ви своїм Боже, коментарем... я вас шаную, поважаю і знаю давно як народного депутата, і не тільки. Дякую. Ви насправді дійсно сказали правильну річ, яка не ставиться під сумнів. Тобто, безумовно, базове – це гуртованість нашого народу і наші захисники і захисниці. Це не ставиться під сумнів і питання. Мова йшла про те, що, як ви знаєте, у Європейському Союзі є принцип прийняття рішень повного консенсусу. Так? Але навіть при цьому принципу країни деякі індивідуально приймали і ухвалювали рішення допомагати Україні. А про шоломи, які ви згадали від Німеччини, вони ж не зразу пішли. Не зразу. Розумієте? І я вам скажу, я ж просто розумію і знаю, про що я говорю, що дуже велику роль зіграли Сполучені Штати Америки у тому, що пішли не тільки шоломи. Від певних, я б сказав, досить впливових країн Європейського Союзу. Ось що малось на увазі. Тому ми насправді говоримо про одне і те саме. Я розумію, що, пане Василю, ви не можете недооцінювати роль українського народу у цій війні. Вона ключова. Вона ключова. Але, шановні колеги, про це потрібно постійно говорити. Тому що є певні речі, про які з часом вони забуваються. Та то й так зрозуміло, що український народ. Ні, даруйте. Ми про це будемо постійно згадувати, постійно пам'ятати, добре, постійно дякувати і постійно про от людей це говорити. Все вірно, але коли ми кажемо про те, що не треба, ну, точніше, можна згадувати, хто що робив 24 лютого 22-го року, але треба розуміти, що дуже важливий момент, що відбувалося напередодні. За місяць, за півроку, за рік, врешті-решт. Давайте згадаємо, скільки Джо Байден, він зустрічався, в тому числі, і з Путіним, скільки разів він його попереджав, він казав, це останнє попередження. Ми ще не могли зрозуміти, про що взагалі йдеться. Чого він насправді... Давайте згадаємо, як в 21-му році всі ці зустрічі між Байденом та Путіним, як виглядав Путін, задоволений, пихата тварь, як виглядав Байден, дуже, скажімо так, стурбованим, дуже стурбованим. Тому що вже було зрозуміло, куди це все котиться. Реакція України і що Україна в цей момент робила, це вже окрема історія, думаю, треба буде окремо про це говорити. Але важливий момент. Так, правда, без українського народу 3 дні ми б не вистояли. Це зрозуміло, тому що ми могли зупиняти і зупиняли, ну, скажімо так, на гідності. Ми зупиняли ворога на своїй гідності, і ми це зробили. Дякуємо за джавеліни, дякуємо за НЛАО. Без них було б дуже погано. Але без них було б важче. Без них було б важче. Але не тільки це нам дало ці 3 дні і дало всьому світу зрозуміти, що, по-перше, ми не Афганістан. От просто, ми не Афганістан, ми не потікали. І а далі вже країни підтягуються. І та країна, яка, знаєте, через такі скрихот вони давали ті шоломи, зараз без питань. Леопарди. Ну що зможете відремонтувати, забирайте. Ну, це ж так воно виглядає. Тому важливо згадувати, хто що робив, як перед, як під час, так і от прямо зараз. Це дуже важливий момент. І я думаю, що всі, хто в цій студії, точно пам'ятають всіх, все, і не збираються це забувати. А ще головний момент, важлива фраза.
ми не маємо повертатися до тих себе, якими ми були до 24 лютого 2022 року. Це дуже важливий момент. Ми всі змінилися. Всі змінилися. Вибачте за те, що я зробив такі невеликі відступи. Насправді, коли ми кажемо про те, що ми говоримо, обговорюємо проблеми, кожна проблема, вона важлива. І не може бути теми, яка не заслуговує на нашу увагу. Я зараз хочу перейти до включення з нашою кореспонденткою, тому що те, що відбувається за кордоном, наш так званий міжнародний фронт, він дуже важливий, а потім ми це якраз і обговоримо. Отже, боротьба з країною-агресоркою триває і на інших фронтах. Так, сьогодні у Комітеті з питань культури Парламентської асамблеї Ради Європи відбувається слухання щодо участі атлетів Росії та Білорусі на Олімпіаді 2024 у Парижі. Детальніше про це розповість наша спецкореспондентка Єлизавета Лакша. Лізо, вітаємо. Тобі далі слово. Слухаємо. Вітаю. Слухання щодо усунення спортсменів та офіційних осіб Російської Федерації та Білорусі від участі в міжнародному олімпійському русі – одне з найважливіших питань порядку денного в парі. Дискусія з цього приводу була дуже напружена. Думки делегації представників Міжнародного олімпійського комітету кардинально розійшлися. Наша делегація активно відстоює позицію, що російські і білоруські спортсмени не повинні брати участь у Олімпійських іграх в Парижі у 2024 році. Також думку розділяє понад 30 демократичних держав світу. Тут, у Страсбурзі, під час слухань Парламентської асамблеї Ради Європи, ми також побачили сильну підтримку, зокрема президента Парламентської асамблеї Тіні Кокса. Він заявив, що участь російських і білоруських спортсменів у Олімпіаді протирічить головному олімпійському принципу, а саме пропагування миру. Поведінка країн-агресорок показує зворотнє. Також Тіні Кок зазначив, що спорт може бути використаний, аби впливати на думки і позиції людей. Таку ж думку висловили представники делегацій різних країн, зокрема Естонії, Румунії і Латвії. Також виступила міністерка спорту і Олімпійських ігор, Паралімпійських ігор також Франції Амелі Удеа Кастера. Вона категорично проти участі російських і білоруських спортсменів в Олімпійському русі навіть під нейтральним прапором. А от представники Міжнародного олімпійського комітету і Організації Об'єднаних Націй притримуються іншої думки. Зокрема, спеціальна доповідачка ООН у галузі культурних прав Олександра Ксантакі заявила, що виключення російських і білоруських спортсменів стане дискримінацією за національністю. Мовляв, треба розділяти державу і спортсмена. Вона пропонує допустити до ігор індивідуальних атлетів під нейтральним прапором. Про принцип нейтральності сьогодні заявляє і Міжнародний олімпійський комітет. Тобто, якщо російські чи білоруські спортсмени виступатимуть без національного прапору, гімну, символіки, і якщо заявлятимуть, що не підтримують вторгнення в Україну, а також якщо не представлятимуть збройні сили чи силові структури Росії чи Білорусі, то зможуть брати участь в Олімпійських іграх. Така є офіційна позиція Міжнародного олімпійського комітету. Щоправда, ще вона не остаточна. Представники заявили, що поки спостерігають за реакцією федерації кожного окремого виду спорту, який буде брати участь в Олімпійських іграх. На цю позицію дуже чітко відповів заступник міністра молоді та спорту України Андрій Чесноков. У разі допущення російських і білоруських спортсменів до Олімпіади, Україна офіційно брати участь у Олімпіаді не буде. Проте буде дозвіл спортсменам брати участь індивідуально, але без фінансування держави. Поки статус-кво не досягнуто, Міжнародний олімпійський комітет взяв час на вирішення до кінця липня, початку серпня цього року. Студія. Дякуємо, Лізо. Єлизавета Лакша зараз була з нами на прямому зв'язку. І останню інформацію з тим, що відбувається у світі спорту, тому що спорт не може бути поза політикою. Ми це все чудово розуміємо. Повертаємося до студії. От, панове, знаєте, до цієї інформації я ще хочу додати. Можливо, ви пропустили цю новину. Виявляється, в Бразилії є футбольна команда, це футбольний клуб «Батл» в штаті Парана. Вони взяли назву та кольори українського клубу «Маріуполь». І вони зробили так, сказали, от поки цей клуб не повернеться до гри, ми будемо ці кольори і назву тримати. Тобто ми зараз тимчасово стали Маріуполем. Бразильська команда. От тому не можна казати, що спорт поза політикою.
Будь ласка. Спорт ніколи в житті не був поза політикою. Навпаки, спорт завжди, скажімо так, з того часу, як з'явилось таке поняття, як національні збірні, міжнародні чемпіонати тощо, спорт завжди був якраз абсолютно інтегрований з політикою. І з одного боку він був інструментом так званої м'якої сили, особливо цим якраз зловживали авторитарні режими. З іншого боку, він був, скажімо, такою площадкою, де інколи можна було, скажімо, висловити те, що не вдавалось висловити більш прямо. Наприклад, коли радянські війська окупували Чехословаччину в 68-му році, то фактично єдиною дійсно гідною відповіддю, на яку спромоглись чехи, це було на чемпіонаті з хокею, коли чеська збірна сама рознесла радянську, угу. і це вилилось в таке, знаєте, майже свято опору для всієї Чехословаччини. Що стосується Олімпійського комітету, то я б сказав, що враховуючи історію цієї організації, вони зараз ще так не найгірше. От вони зараз ще обговорюють, як би так без прапорів допустити. Uh-huh. Ми говоримо про організацію, яка в 1936 році проводила Олімпіаду посеред нацистської Німеччини. От довкола концтабори, прийняті вже расові закони, а МОК чудовенько собі проводив там Олімпіаду. З того часу, звичайно, вони все ж таки трошки кращими стали. Хоча, звичайно, якщо по-серйозному, то з таким підходом... я не думаю, що це та організація, яка має хоч якусь, скажімо, хорошу репутацію. Вся проблема в тому, що в цій організації, як і в багатьох міжнародних організаціях, є російське лобі. Тому, ситуація от така, яка вона є. В спорті взагалі дуже потужно, до речі. І було завжди, власне кажучи. І я, коли свого часу брала інтерв'ю в міністра молоді і спорту Вадима Гуцайта, він говорив про те, що всі російські спортсмени, більшість російських спортсменів пишаються тим, що вони воюють на стороні російської армії. Хлопці і дівчата, як ми можемо говорити, що спорт поза політикою? Пане Василь, ви ж член комітету Верховної Ради з питань якраз молоді та спорту. От з цього приводу можна якісь рішення приймати чи ні? Чи тут політику не можна? Що будемо робити? Так. Дивіться, для мене це особливо болюче питання, тому що ми з квітня минулого року до квітня цього року пройшли етап від фактично повного санкційної заборони і тиску на Росію і Білорусь до етапу, коли ці санкції майже скасовані. Поясню, чому майже. Значить, по-перше, Томас Бах, очільник МОКу, приїжджав в Україну, був в Ірпіні, був в Бучі, наскільки я пам'ятаю, і був дуже, принаймні, з його заяв вражений звірствами Російської Федерації. Але це не заважає йому зараз виступати головним лобістом того, що МОК дав рекомендації міжнародним федераціям по допуску росіян і білорусів нібито під нейтральними прапорами. Санкції залишаються тільки проти командних видів спорту. В індивідуальному порядку фактично зараз росіянам і білорусам без абсолютних запобіжників, бо то все, що там в рекомендаціях написано, це можна дуже легко обійти. Дуже легко. Я вам скажу, що 2/3 спортсменів – це представники або правоохоронних, або силових відомств Російської Федерації. Тобто, за великим рахунком, якщо так по-чесному, МОК дав зелене світло російському білоруському спорту. Те, що вони у своїх рекомендаціях не прийняли рішення по Олімпіаді, це насправді фінт конем, вибачте, тому що вони це зроблять ближче до осені цього року. Вони вже вплинули на позицію Паралімпійського комітету, де зараз поки що режим повних санкцій. Так? Але є два цікавих нюанси. Перший нюанс. Рішення МОК має рекомендаційний характер. Тобто фінальні рішення за міжнародними федераціями. І виходить так, що ми маємо, наприклад, прецеденти погані, коли федерації кажуть, от є рекомендації МОКу, це ж поважна інституція, ми не можемо інакше поступати. І фактично дозволяють зараз брати участь у відбіркових змаганнях міжнародного рівня світового, де завойовуються ліцензії на Олімпіаду. І виходить так, що в цей час наше міністерство ухвалює рішення карати федерації, які будуть направляти спортсменів на участь у змаганнях відбіркових, де здобуваються олімпійські ліцензії, де беруть участь росіяни і білоруси. І це, на мій погляд, не є однозначним рішенням, тому що фактично виходить так, що світова тенденція така, що росіяни їдуть на змагання,
А ми своїми рішеннями караємо своїх же спортсменів. Це перший момент. І, чесно кажучи, дискусії у нас зараз, скажімо так, між міністерством, так, комітетом... Брати участь нашим спортсменам, якщо там будуть російські, позиція білоруські спортсменів, чині? Позиція спортсменів, що Україна має зробити все можливе для того, щоб не було росіян, але були українці. Так. І з цієї позиції треба виходити. А не зараз уже фіксувати позицію, що ми будемо бойкотувати. І насправді цим бойкотом ми більше шкодимо нашим спортсменам, аніж караємо росіян. Пане Василю, ну я з вами погоджуюся, але позиція також і спортсменів, про яку мені розказував пан міністр, що вони собі не уявляють, як вони мають умовно вийти на килим фехтування з умовним російським чи білоруським спортсменом. Зі справжніми шаблями. Ну, розумієте, розумію. Так? Тобто це теж є і позиція наша, але я наших спортсменів, але я з вами абсолютно погоджуюся, що треба робити все і навіть більше, щоб росіян і білорусів не було на Олімпіаді, а не забороняти наші. Дивіться, немає ще фінальних рішень усіх міжнародних федерацій. Тобто це трошки часу. Це є поле для маневру, щоб ми все-таки добивалися. Ми прийняли рішення десь кілька тижнів тому направити абсолютно всі міжнародні федерації звернення, як від нашого національного комітету, так і з комітету. Ми зверталися до всіх парламентів, бо у Міжнародному олімпійському комітеті, щоб ви розуміли, 205 країн. Коаліція, яка зараз за Україну і за максимальні санкції проти Росії і Білорусі, 35 країн. Так? Тобто ви розумієте. Але це країни, які мають, ну, скажімо так, досить потужний вплив на світовому рівні. Більше того, у нас є наші українські представники у Міжнародному олімпійському комітеті, жодної заяви від них ми не чули. До речі, чому? Питання в тому, це чи велик... українські це представники? Це українські представники, але жодних заяв від них не було, і це велике питання, чому? Ми це... Ну, а хто має це питання піднімати? Перед цим має ми персонально від комітету звернулись до пана Бубки. Так. З питанням, наприклад, чому жодної заяви, відповіді так і не отримали. Стоп, а більше при чому тут пан Бубка? А він представник України у Міжнародному олімпійському комітеті. Ага. Делегат. І я вам скажу так. Є, на мій погляд, досить ефективний метод, як зараз все-таки зберігати санкційний тиск проти росіян. І мер Парижа нещодавно про це ще раз нам всім нагадала. Я нагадаю, що саме Франція буде приймати Олімпіаду. Так. Це візові санкції. Польща використовує такі механізми. Тобто, їм просто не дадуть візу. Дав МОК рекомендації, будь ласка, ви прийняли таке рішення, ми з ним не погоджуємося, але на території нашої країни, вибачте, ні росіян, ні білорусі у відбіркових змаганнях на Олімпіаду не буде. Правильно, і пане Василю, саме мер Парижа згадала її слова, сказала, що доки на Україну падають російські бомби, так, російських спортсменів в Парижі не має бути. Тому активізація і в цьому напрямку наших дипломатичних зусиль, і треба віддати належне і президенту Зеленському, і Офісу, і Кабміну, і Верховній Раді в тому, що в нас синхронізована позиція по тому, що максимальні санкції проти російського, білоруського спорту. Тому що російський наратив «спорт поза політикою», да? Ну, це, чесно кажучи, ну, це вже не витримує жодної критики. Всі все прекрасно розуміють, але не тільки лобізм, а величезні російські гроші творять чудеса. На жаль. Привлекли, так, пане, щось з цими грошима можна російськими зробити? Ну, або це варіант, коли просто нема віз і все закінчується. Російський спорт закінчився на відсутності віз. Ну, стосовно саме Олімпіади у Франції, це дійсно було б дуже гарним рішенням. Тільки, знову ж таки, Франція – це частина Шенгенської зони. Тут має бути саме рішення всіх шенгенських країн, що жодна з них візу не дасть. Бо інакше можна отримати, наприклад, у Орбана, отримати угорські візи і заїхати в Будапешт, і спокійненько звідти вже покатати до Парижу, і ніхто не матиме права зупинити. Тому, але це насправді було б дуже гарним виходом, якщо МОК такий, який він є. Але, до речі, от в цьому репортажі, який ми з вами дивились, був один цікавий момент, що остаточне рішення відкладене до липня-серпня.
А оце дуже суттєво. В липні-серпні дуже багато що вже має помінятися, і або поміняється, або не поміняється у нас тут на фронті. І я гадаю, що саме це може стати визначальним. Тобто питання про власне долю російських спортсменів на Олімпіаді, як і дуже багато інших питань, знову вирішуватимуть бійці ЗСУ. Зрозуміло. Тобто в липні-серпні або шах сконає, або падішах. Ні, просто якщо буде видно, що ми явно перемагаємо, якщо наступ буде успішним, то буде одне рішення МОК. Якщо ні, то буде інше рішення МОК. На підтвердження що, а коли, коли пане та, Євгене? На підтвердження слів Христини, що завдяки ЗСУ і українському народу ми зараз фактично даємо відсіч росіянам, дійсно, успіхи Збройних сил посилюють нашу переговорну позицію по всіх фронтах, тобто, в тому числі і спортивному. Це однозначно. Українська зборна Збройних сил України перемогла. От за це, я думаю, що і нам всім треба вболювати. А тим часом напередодні власник російської приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що його бійці не братимуть у полон захисників України. Міністр юстиції України Денис Молюска зазначив, що вбивство військового, який здався в полон, а також наказ не брати полонених – це воєнні злочини. А заяви окупантів спрямовані на те, щоб спровокувати українських військових. Україна не Росія, як писав ще Кучма. Ми не можемо дозволити собі вчиняти воєнні злочини. Ми – частина європейської цивілізації і поважаємо верховенство права. Не в останню чергу через це ми і маємо підтримку наших міжнародних партнерів. Чим більше полонених, тим більше обмінів і повернень додому наших героїв. Окупанти фейками намагаються прикрити власну жорстокість та воєнні злочини. Так само фейками вони провокують наших військових опуститися до їх рівня і стати воєнними злочинцями, щоб мати можливість на весь світ заявити, що ми однакові. Також Денис Малюська зазначив, що українські військові беруть у полон багато вагнерівців. Третина з них мають поранення. Їм усім надають медичну допомогу, бо Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права. Тут важливий момент, який треба згадати. Давайте згадаємо, як напередодні Великодня з'явилося відео, нібито Пригожин відпускає полонених. До речі, велике питання, чого там така кількість полонених у нього українських з'явилася. Але тим менш, він відпускає українських полонених, виводять їх на дорогу, вони йдуть, вони там бажають успіхів, там вдачі вам, хлопці, тримайтеся. І після цього з'являється от зараз заява, що вони більше не будуть брати полонених. Що з цього брехня? От як ви думаєте? Брехня тут все. Що стосується того відео, це взагалі явний фейк. Ну, ми багато чого спостерігали за цю війну, але жодного, підкреслюю, жодного випадку, коли б наших полонених просто взяли і відпустили додому, ми за цю війну не спостерігали. Такі речі могли траплятися і то, як унікальний виняток, десь так навесні 14-го. Вже починаючи з літа 14-го, абсолютно про це не йшлося, і всі чудово розуміли цінність обмінку мінного фонду. От, і якщо вже полонених беруть, то ніхто їх не випускає. А от що стосується цього його наказу не брати полонених, то згадаємо, в якому контексті воно взагалі з'явилось. Спершу з'являється абсолютно реальне, явне, не фейкове, і ними ж при тому викладене відео, де вони відрізають голову українському полоненому. І більш того, ну я не раджу, скажімо так, нашим глядачам це самим передивлятися, ну хіба тим, хто ну дуже, скажімо, міцні не нерви має. Я маю достатньо міцні нерви і багато в житті бачив, тому я це дивився повністю уважно. Там є один такий момент, коли один з цих катів ще його звертається до іншого. Ти що, ніколи голови не різав? Тобто це, власне, ну, навіть з одного цього відео абсолютно чітко видно, що йдеться не про унікальний ексцес, а саме про певну практику. І от далі з'являються покази двох вагнерівців, які вони дали інтерв'ю, яке вони дали оцьому от ГУЛАГу.нет, російському опозиційному виданню, де вони взагалі розповідають про безліч військових злочинів з свідками та співучасниками, яких вони були. І от раптом після цього виходить Пригожин, прокручує якийсь незрозумілий аудіозапис, нібито радіоперехоплення, чомусь виключно російською мовою, от, де
де нібито український офіцер дає наказ якогось одного, підкреслюю, вагнерівця десь там дострелити. От і на цій підставі Пригожин надуває щоки і заявляє, все, ми тепер полонених не беремо. Ну, чесно кажучи, більш незграбної операції прикриття я ще просто не бачив. Ну, от, ну, вони просто попалились по повній на дуже важких військових злочинах. Вони самі надали доказову базу, яка дуже полегшить потім роботу слідчим та прокурорам. От, самі реально причому вивалили це все. І після цього він намагається це якось прикрити тим, що нібито вони до цього були білі пухнасті, а от через злочини з українського боку вони тепер не братимуть. Ну, чесно, не знаю, на яку аудиторію це може хоч якесь враження справити. Може, на російську. На російську, я тільки хотіла сказати. Але в мене враження, що ну, навіть в них вже ж ну, не може бути аж настільки. Вибачте, ну, вибачте за слово, але дебільна аудиторія. Ну, не може. Ну, ви надто хорошої про них взагалі, думки. Це ПВК Вагнера, так звана, вона, це є терористична організація, яка вже визнана, в тому числі, наскільки я розумію, українським парламентом теж визнана. Так, звичайно. ПВК Вагнера визнана терористичну організацію. І чому і досі, і Сполучені Штати теж мають певні рішення стосовно цього. Тим не менш, існує це ПВК, і воно по всьому світу далі щось намагається робити. Давайте згадаємо, нещодавно навіть в Африці якась там стичка сталася з ними. Не зрозуміло інше, чому і досі він є в, ну, от на вашу думку, як депутата, чому він і досі є в інформаційному просторі Росії? Він їм треба? Значить, три нюанси. По-перше, я погоджуюся з тезою, що такі от фейки розраховані виключно на російську аудиторію. Поясню, чому. По-перше, правило пропаганди, що скажи людині 10 разів, що він баран, на 11-й він замекає чи забекає, так? Воно все-таки системно настільки промивається мозок і свідомість росіян, що, чесно кажучи, от багато з них досі впевнені в тому, що тут якась священна мета, на жаль, цей. На фоні того, що зараз починають уже і зарплат забирати на так звану СВО, податки і багато інших речей, пачками повертаються або не повертаються, що також масовий характер мають вояки їхні, так і все інше. Другий момент. ПВК Вагнер і сам Пригожин – це є елемент терористичного великого режиму, так? Немає сенсу апелювати до якихось Женевських конвенцій, до міжнародних норм там поводження з військовополоненими. Є сенс збирати, що власне і робиться, збирати фактаж і масово звертатися у міжнародні судові інстанції для того, щоб притягувати до відповідальності, якщо не по факту, то принаймні посмертно, тому що я вам скажу, ПВК Вагнер до Бахмута і після кількох місяців протистояння за околиці цього міста – це різні речі. Тому що там, чесно кажучи, він дуже сильно зараз зменшився кількісно. Але за даними нашої розвідки, от буквально на днях вийшло інтерв'ю Буданова, якщо ви слухали, він каже, що насправді оці от приватні військові кампанії – це ручні кампанії, ручні фактично Путіна і кремлівського режиму, і яким надається ну, досить серйозне сприяння на державному рівні. Тобто, насправді, зараз розвідка говорить, і це не тільки наша, що Пригожин, ну, можна сказати, чи відновив, чи посилив фактично ставлення, позитивне ставлення до себе з боку Путіна. Але по факту, якщо ми проаналізуємо, він ж не добився конкретних ніяких результатів. Це головорізи, які після того, як просочується інформація про дітей, що казали ці вагнерівці? Що нам давали накази нікого не жаліти, нікого, в тому числі дітей. Вони ж признались фактично в вбивствах дітей. Після того, як ми бачили оці жахливі відео поводження з полоненим і вбивство у прямому ефірі, умовно кажучи, про які можуть бути взагалі якісь конструктивні методи і розмови. Це суто Гаага, це суто кримінал і притягнення до відповідальності. Але це не означає, що на рівні, наприклад, компетентних органів наших не мають вестися переговори про повернення наших військовополонених. І той самий Буданов вказав, що певний прогрес у цьому напрямку є. І
я не знаю, чи я правильно зрозумів і почув, що ми начебто рухаємося до якоїсь масштабного обміну всіх на всіх. Так, всіх на всіх. Як це має виглядати, мені складно уявити. Ясно, що так, якби в них більше інформації, вони розуміють, про що говорять. Але дай Бог, щоб ми повернули своїх людей. Бо порівняти поводження нас з полоненими росіянами і в них – це кардинальні речі. Пам'ятаєте нашу дискусію в ефірі, коли глядачі запитували, а чи варто витрачати кошти державного бюджету на утримання цих звірів? От, варто, тому що ми насправді дотримуємося конвенції, ми дотримуємося міжнародного права, і це потім посилить нашу позицію по притягненню відповідальності цих звірів. Знаєте, насправді так, можливо, і варто дійсно їх утримувати, скільки там, по 10 тисяч гривень на місяць, але я не розумію, чому ми потім ці гроші, які йдуть на утримання цих всіх вагнерівців, полонених російських, чому і тому подібне, чому потім ці гроші не можна у самій же Росії забрати, внести їх оцей в рахунок до Росії, хай вони і платять. Ну, до речі, от якщо ми вже заговорили про різні юридичні моменти та аспекти, є дуже цікава інформація і про неї варто зараз згадати. Україна та Євросоюз взаємно визнаватимуть і виконуватимуть судові рішення. Мова про договірні відносини у рамках Гаазької конвенції, яка зобов'язує держави-учасниці визнавати та виконувати судові рішення, винесені у цивільних або комерційних справах в інших державах-учасницях. В Раді Євросоюзу зазначили, це рішення сприятиме визнанню та виконанню судових рішень Євросоюзу та України у цивільних та комерційних справах, що робить його важливим інструментом сприяння міжнародній торгівлі. Що це означатиме для України і про які судові рішення, зокрема, може йтися, детальніше зараз з нами на прямому зв'язку вже є і розкаже Іван Ліщина, юрист-міжнародник та освіча, заступник міністра юстиції. Пане Іване, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Якщо от, не для юристів, поясніть, будь ласка, що це нам дає, ота інформація? Це насправді дуже важливий крок, бо цю конвенцію наразі ратифікували тільки Україна і ЄС, країни ЄС. Тобто це такий, виходить такий внутрішній Україна-ЄС документ. Ну, насправді це, звісно, і США, і Ізраїль, і низькі інших країн, до речі, включаючи Росію, підписали, але ще не ратифікували цей договір. Це важливий договір, бо він дозволяє дійсно виконувати рішення, винесені країнами ЄС в Україні, і українські рішення в країнах ЄС. За відповідними правилами обмежує підстави, на яких може бути відмовлено в виконанні такого рішення. І, до речі, серед іншого створює в якійсь мірі для України створює механізм віднесення в договорах справи на розгляд окремого суду. Ну, як існувала така арбітражна угода, коли можна було вибрати арбітраж, тепер можна вибрати іноземний суд, включаючи для українських компаній. Це, ну, це дуже великий крок вперед. Яким чином це рішення зможе допомогти реформувати українську судову систему? Чи це взагалі про різне? Ну, серед іншого, воно, по-перше, дозволяє українцям, ну, чи будь-яким компаніям вибирати українські суди у якості місця для розгляду і, навпаки, дозволяє українським судам виконувати рішення іноземних судів, якщо вони винесені на підставі такої угоди про віднесення рішення до іноземного суду. Раніше в нас було досить складно виконати таке рішення. Зараз з новим Верховним судом це стало хоча б можливо, але раніше, коли, наприклад, справа підлягала розгляду відповідно до української там територіальної підсудності українському суду, то іноді українські суди просто відмовлялись виконувати іноземні рішення, якщо вони були винесені на підставі договорів про віднесення спорів до іноземного суду, наприклад, там суду Лозанни. Я такі рішення бачив. Просто давайте, я не юрист, але і хочу теж зрозуміти, і щоб наші глядачі теж зрозуміли. Давайте на прикладі подивимося, як це можна використовувати. Отже, якщо, наприклад, якась компанія десь в Європі захоче вирішити якісь там питання між господарчими суб'єктами тої країни, не українськими резидентами, вони можуть звернутися умовно до Печерського суду
І відбуватися буде слухання саме в Печерському суді. І рішення, яке Печерський суд прийме, воно має виконуватися, умовно, в Італії чи там де воно звідки? Теоретично так, але ну, я не думаю, що це буде прям порушувати українську непідсудність. Тобто, якщо дві компанії, то, скоріше, це буде не Печерський суд, а господарський суд міста Києва. Але так, попри, якщо дві компанії, наприклад, з Бельгії і, ну, я не знаю, Франції віднесуть на розгляд українського господарського суду міста Києва свій спір, то суд має розглянути такий спір, і його рішення буде виконуватися і у Франції, і у Бельгії, ну, і в Україні, звісно. Тоді давайте вже зовсім наостанок. От таке рішення про те, що судові рішення різних судів, українських і європейських судів, вони тепер можуть бути, скажімо так, гармонізовані. Це свідчення довіри до української судової системи чи про що? Ну, в якійсь мірі Україна була перша, яка ратифікувала, і ЄС розуміло, що коли вона ратифікує, то вона включить таким чином Україну в коло тих стран, рішення яких будуть виконуватись. Тому в якійсь мірі це, напевно, свідчить про довіру, але в першу чергу це свідчить про уніфікацію системи виконання рішень. Зрозуміло. Якщо щодо арбітражів, це було досить давно, з 60-х років, коли була прийнята, 40-х навіть років, коли була розроблялася прийнята Нью-Йоркська конвенція, то по рішеннях судів державних такого не було. Це перші документи, це дуже дружно справді. Зрозуміло. Пане Іван, дуже дякуємо вам за інформацію. Іван Ліщина зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми повертаємося до студії. Знаєте, панове, я не можу не пожартувати стосовно цього, що це ж яка шкода, що окружний адміністративний суд Києва ліквідували. Це ж яка можливість відкривається зараз, можливо, для українських суддів посприяти розвитку господарської діяльності у Європі. Виявляється так. Ну, а насправді, якщо ми... Жарт, звичайно, насправді чудовий, тому що, да, просто от хочеться собі уявити, наприклад, суддю Вовка, от, до якого стоїть черга буквально з бельгійців, з німців, потужних іноземних компаній, Вовче, розсуди нас. Ну, а якщо серйозно, я гадаю, що поки це працюватиме зовсім в іншому напрямку і працюватиме дуже на користь Україні. Справа в тому, що ми дуже потребуємо іноземних інвестицій. Так. І якщо останній рік ключовою перешкодою в інвестуванню є війна, то до того якось теж інвестори не поспішали. І до того проблема була абсолютно інша. Проблема була українська корупція і, зокрема, репутація українських судів. А от тепер беремо якогось умовного французького чи бельгійського інвестора, який хоче заінвестувати в Україну, але раніше він боявся, що все, що він заінвестує, завтра стане не його. От тому, що от той самий, наприклад, ОАСК візьме і ухвалить рішення за позовом якого-небудь там рога і копита там, з статутним капіталом 1 гривня, але ОАСК чомусь ухвалить рішення на його користь і пропали всі інвестиції. Ми, до речі, бачили безліч прикладів саме рейдерського захоплення через судові рішення майна західних інвесторів. І це якраз було ключовим фактором, який обмежував, власне, прихід інвесторів. А тепер, будь ласка, цей інвестор укладає інвестиційну угоду з якимись там українськими партнерами, де прописує, що всі судові суперечки розглядаються, наприклад, в суді Лозанни, який згадував шановний пан. От і захист за інвестиції. І він знає, що потім це рішення суду Лозанни буде в Україні виконане. От, а не буде скасовано яким-небудь там, от саме там, Перепищенським районним судом. От, все. І оце дійсно дуже вагомий механізм для захисту іноземних інвестицій. Я сподіваюся, що після війни він одразу запрацює. Всі сподіваємося. Пане Василю, ви теж сподіваєтеся на це? Ну, сподіваюся на краще завжди. Я пам'ятаю, як я читав уже після ратифікації України і ЄС цієї конвенції, читав аналітику, що от це означає, що ЄС оцінив високу, скажімо так, справедливість судової системи і все інше. Трошки, знаєте, з сарказмом, не про це. Я теж переконаний, що принаймні на даному етапі воно більше буде працювати по виконанню українською судовою системою іноземних рішень. Я абсолютно погоджуюся з тим, що ключові речі для іноземних інвесторів потенційних
війна, безпека, ну це навіть під сумнів не ставиться. Ніхто зараз глобально не буде і не може вкладати ресурси і кошти, і інвестиції в державу, яка воює. Але була податкова система, правоохоронна, судова. І це якраз третій цей етап – це крок до євроінтеграції. Ну, як би там хто не говорив, але чим більше в нас буде зараз адаптації нашого законодавства, судової системи і все інше з Європейським Союзом, тим ближче ми будемо на етапі європейської інтеграції. Я вам скажу, що в нас зараз стоїть завдання на 2023 рік, в тому числі і перед Верховною Радою України, проаналізувати 29 тисяч законодавчих актів Європейського Союзу і провести адаптацію нашого законодавства по 7 базових, як ви знаєте, оцих от пунктах, які були для підтвердження нашого статусу кандидатства. Для чого? Для того, щоб ми зробили наступний крок і перейшли до етапу кандидатства, до етапу початку переговорів про вступ в ЄС. І я вам скажу, що такі от міжнародні договори напряму з Європейським Союзом, вони цьому сприяють. Тому... А що з Римським статутом, пане Василю? Римський статут, ну, моя особиста думка, що його потрібно ратифіковувати, хоча ви знаєте дилему, яка існує при обговоренні цього питання, яка стосується в тому числі і українських військовослужбовців. Хоча я вважаю, що якщо глибше копнути і провести юридичний аналіз, там більше є переваг від ратифікації, якщо ми говоримо і про відповідальність. Ситуація, яка склалася зараз, аніж тих ризиків, переваг, про які говорять проти наших українських військовослужбовців. Тому я за ратифікацію. Якщо це буде питання винесено в сесійний зал, я натисну зелену кнопку. Ви знаєте, я думаю, що треба якусь таку більш ширшу дискусію стосовно Римського статуту, тому що є як міфи, є так і просто незрозумілості. І люди не розуміють, чому це потрібно, або навпаки, чому, яка там може бути загроза. Про це теж говорити будемо. Але ми поки що хочемо подякувати Євгену Дикому. Це колишній командир взводу батальйону «Айдар» і голова Національного антарктичного наукового центру. Дякуємо за те, що були з нами в цю годину. Ну, а ми будемо тим часом рухатися.